Амуніції для військових на суму понад 700 гривень пошили цьогоріч засуджені з Барацької виправної колонії ВК-63, що у селі Добриводи. У тюрмах Тернопільщини розвинути швейне, металообробне, будівельне та деревообробне виробництво. Виготовляють тут і товари народного вжитку. Зокрема, у Збаразькій колонії засуджені працюють над пошиттям військової амуніції для бійців АТО. Займаються і пошиттям інших видів одягу. Сюди поступає сировина, яка йде на промір. Після цього проміру йде на розкрій. Згідно до замовлення заказчика складається модель. Це може бути костюм, може бути куфайка. Дана сторона розкроється, подається швейні цехи. За роботу люди отримують мінімальну заробітну плату, але і вона залежить від кількості відпрацьованих змін. Режим роботи на фабриці однозмінний. Тут днями займаються пошиттям одягу 80 засуджених. Та працюють не всі. Не всі вони мають право на працю. Є засуджені, які звільнені поза станом здоров'я. Ці вони мають офіційні звільнення, а всі решта задіяні на виробництві. Замовити пошиття будь-якої продукції може кожен безпосередньо у Збаразькій колонії. Наразі основні замовники – київські фірми. Роботою тернопільських засуджених вони задоволені.